цим законопроектом сьогодні ми приділяємо увагу не лише людям з інвалідністю, з обмеженими можливостями. Люди добрі, це просто необхідні речі, які мають бути в кожному будинку. Цими речами, навіть цими пандусами, користуються звичайні молоді мами зі своїми дітьми. Звичайною коляскою просто неможливо ніде також проїхати, неможливо зайти і піднятися по східцям. І дуже хотілося, щоб всі його підтримали, незалежно від політичних амбіцій чи сил. Тому що міністерство, яке провело досить серйозну роботу, розуміє, що це є велика проблема. Вони акцентують на цьому досить серйозну увагу. І ми повинні зробити так, щоб далі міністерство могло чітко вимагати від органів місцевого самоврядування те, що вони мають вносити в проєктні документи. Кожен архітектор має це враховувати, і тому це має бути прийнято на законодавчому рівні. У нас сьогодні в державі дуже погано виконуються вимоги державних норм, стандартів і правил стосовно доступності до будівель маломобільних груп населення. На прикладі Чернігівщини я хочу сказати, що забудовники починають виконувати ці норми, але загалом, звичайно, ще багато над чим треба в цьому напрямку працювати. Тому однозначно, що наша фракція підтримує ухвалення цього законопроекту, і ми просимо весь зал сьогодні мобілізуватися і ухвалити його в першому читанні. Дякую. «241 – за». Рішення прийнято.